Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду. Розпочинаємо. Двоїх точно. Все, це смерть, пацани. Прощайте. Слава Україні! На цьому відео 16-річний хлопець з Бердянська. Звати його Тигран Аганесян. Раніше росіяни його тримали в полоні. А позавчора стало відомо, що цього хлопця та Микиту Ханганова російські бойовики розстріляли. Вбили Тиграна пострілом у серце, а Микиту – в голову в тимчасово окупованому Бердянську. Ймовірно, саме це відео, яке ми вам зараз демонструємо, Тигран написав під час затримання, безпосередньо перед смертю. Що сталося і ким були ці хлопці? Позавчора окупаційна влада Бердянська Запорізької області оголосила, що 24 червня у Бердянську ліквідовано двох проукраїнських терористів. Один із них – 16-річний підліток Тигран Аганесян. Зрадник Рогов стверджує, що приблизно 19 двоє осіб відкрили вогонь із автоматів на міській набережні. Російські виродки у своїх телеграм-каналах пишуть, що ліквідували проукраїнських бойовиків. Це вони про дітей. Рідні не вірять у версію так званого окупаційного слідства. Зараз надам вам факти, які передували цьому розстрілу. У вересні минулого року слідчі викрили Тиграна з дому і 5 днів жорстко катували. Слідчі слідкома готували справу до суду, обвинувачуючи Микиту і Тиграна у підготовці диверсії. Їм загрожувало до 20 років ув'язнення. З тимчасово окупованої території їх вже не випускали. Це на запитання тих, хто каже, що а що ж діти там взагалі сиділи. Європарламент прийняв резолюцію по хлопцях, вимагаючи відпустити їх з окупованої території. Проте росіяни не виконали ці умови. Україна також намагалася повернути хлопців додому різними шляхами. Ким був Тигран? Чому він так вболівав за Україну? Що насправді відбувалося під час його допитів, затримань і вбивства? А також як збираються рідні поховати Тиграна? Я напередодні написала мамі цього сміливого хлопця, звати її Ксенія. Вона зараз перебуває із молодшою донькою, яка має ваду серця і лікується в Німеччині. Разом із чоловіком, відчимом Тиграна, вони там. Вони чекали хлопця, який мав повернутися після резолюції Європарламенту, але так і не дочекалися. Я запитала Оксенії, яким був її син, і пообіцяла, що після того, як ми переможемо, зв'язавшись із очільником Запоріжжя і очільником військової адміністрації Запорізької області, які мені підтвердили, що після нашої перемоги ми обов'язково з почестями, як героя, поховаємо Тиграна і Микиту. Ну, а яким був Тигран? Послухайте нашу коротку розмову з мамою. Он с детства любил читать, и он читал историю Украины. Угу. И вот любые праздники, там детям покупаем подарки, а он заказывал себе книги по истории, и он читал историю. Угу. Коли почалася війна, він зрозумів, що треба допомагати. Хоч і малий. Да, і директор школи, он сказав, та гордость моєї школи, я всем помогу. Он защищал город Бердян Запорожской области по истории. Он очень любил историю. Угу. Он читал. Я ему говорю, зачем мы тратим такие деньги на книги? Там по 400, по 500 гривен. Я говорю, скачай себе в интернете. Он говорит, мам, а ты книги нюхала, как они пахнут? Я говорю, нет, я просто пыль сдувала и сдавала. Ось так. Коли почалася війна, ви лишалися в Бердянську? Чи ви да, потім... да. А що потім? Як ви так сталося, що він лишився, а ви поїхали? Ми сиділи всі на забезпеченні у мужа, і у младшої дочки у нас проблеми з серцем. Ми їздили в Київ, в Ахмадет, наблюдали її там. І ми кожні півгода повинні звертатися до кардіолога. У неї дірочка в серці, і вона росте. Угу.
И так нету было ни врачей, никого. Мы ни денег у мужа не было, ни работы, не было ж ни школ, ни садиков, ну, уже ничего не было. И мы, муж сказал, поехали в Германию, попробуем. А говорит, там 3 месяца побудем, приедем обратно. Ну, так получилось, что мы задержались, потому что тут очень сложно взять термин на прием к врачу. Да, да, он был в Бердянске, мы с ним созванивались, он писал мне, когда, вот всегда мне писал, мама, люблю тебя, я пишу, тоже люблю, вот мама говорит, пойдет, мам, вышли мне денег, зачем? Я хочу себе что купить, пойдет купить себе штаны зеленого цвета. Он ходил все постоянно в берцах, он срывал эти российские флаги, но, как знаете, там пишут в комментариях, что у него были... как написано, что мама уехала, а забрала сына, потому что у него были конфликты с отчимом. А на самом деле он первый, кому рассказал это моему мужу, что он срывал российские флаги, только говорит, маме не говори, с кем он поделился, только с ним. Ясно. А як це все відбулося? Розкажіть, що це відео, яке він записав, ви можете обставини розказати? Понимаете, там не только видео, мне еще, вот я скинули голосовые сообщения, передайте моим родителям, что я очень ее люблю, что я люблю. Маму, мать зовут Ксюша Старовера, она идет в интернете. И дело в том, что я с ним разговаривала перед этим, и он мне рассказывал, когда вышла вот из сериала парламента новости, я ему позвонила, говорю, все, Тигран, собирай вещи, скоро домой, ну, скоро сюда приедешь. Говорит, мам, еще не все, типа, тут Россия решает. Ну, ее все равно скоро уже заберем, потому что тебя уже поддержала вся Европа. И он говорит, я приеду в Германию, подучу чуть-чуть язык и поеду поступать, я буду поступать, он хотел быть сильно военным. Мы ему вообще говорили, иди на учителя истории, и, ну, а он хотел быть военным, вот у него, я говорю, не надо, он хотел в Харьков поступать, и уже узнавали, потом во Львов он хотел поступать, там военное училище. Ясно. Ну, зараз діла знаходяться в морзі, там на окупованій території. Поки що хлопці... І Микита це друг, сказали, да? Поха, це його однокласник і друг, да. Вони завжди сказали, дружили, да? Сказали, що похорони рассчитують на четвер, тому що тіла поки експертизу роблять, вскриття. Я зрозуміла. Ксенія, а хлопці, я так зрозуміла, змогли ліквідувати кількох орків. Наскільки ця інформація відповідає дійсності? Ну, я так поняла, вони вбили одного воєнного і поліцейського колаборанта. Ясно. Що каже чоловік? Так пишуть російські СМІ. Я поняла. Ну, ви про це не знаєте. Батько того хлопчика не розповідав, так? Да? Но друга. Нет, нет. Там вообще много чего не совпадений, потому что говорили, там стреляют по мирным жителям, но следователь сказал, кто был в шортах. Какой-то мальчик в шортах и в клетчатой рубашке коричневой стрелял по мирным жителям. Я так поняла, они вдвоем... Ну, им... Ну, они так, да, так говорят, что по мирным жителям стреляли. Они говорят, что военного и полицейского. Понятно. Но утром приезжал им следователь и что-то сказал. Возможно, сказал следователь, что их закроют. А Тигран мне еще до этого сказал, говорит, мама, я плена больше не переживу. Он над ним изнущался там в полоне, напомню. Ну, они избили сначала дома маму и Тиграна. Тиграна вывезли в поле, в него стреляли. Он говорит, я думал, меня застрелят, когда я буду в этом КамАЗе, его везли. А потом привезли его на подвал, и там уже электрическим током его... Ну, хотели залякати, але не залякали. Зрозумію, щоб він більше нічого... взагалі не робив для України. 25 червня Бердянська військова адміністрація та педагоги місцевої школи номер 7 вирішили, що після перемоги навчальний заклад буде називатися на честь Тиграна Аганісяна. Також заклад буде ініціювати встановлення йому статусу учасника руху спротиву. Я хочу подякувати батькам за такого сина. І хочу попросити всіх тих, чиї діти перебувають на окупованих територіях,
якщо це можливо, вивозити їх звідти. І якщо є у вас можливість, знаючи, що недалечко від вас відбуваються військові дії, а ви живете в прифронтовій зоні, це стосується там надто моєї рідної Запорізької області, Бердянська, Запорізька область, то теж ховати дітей. Тому що якщо ми дітей наших не сховаємо, то вони наших дітей або вкрадуть, або знищать. На жаль, це так. Я би дуже хотіла, щоб іменем таких відважних героїв називалися вулиці, і щоб ми розповідали ці історії нашим дітям і знали про них самі. Тигран, ти будеш жити вічно в наших серцях і в нашій пам'яті. Дякую тобі за те, що ти був справжнім. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо цього ще не зробили. Ми щодня розповідаємо вам правду, якою б некомфортною вона не була. Для нас це важливо. До зустрічі завтра. Обіймаю. Слава Україні! We'll be right back.